Дивна і не зовсім зрозуміла ситуація склалася у середу біля обласного апеляційного адміністративного суду. Під час розгляду справи проти плану зонування Одеси радикали, які пікетували будівлю суду, підігнали до входу порожній сміттєвий бак. Потім вони знайшли поблизу двох безхатченків, схопили їх та кинули до контейнера. Усе це відбувалося під об'єктивами телекамер та фотоапаратів. Активісти дружньо сміялись і жартували, підтримуючи вчинок своїх побратимів. А от безхатченкам, схоже, було не до сміху. Ай, не треба мене знімати, не треба. Ай, больно. Душа больно.